Є одне уточнення, будь ласка, перед цим ви будете відповідати. Цитую, з переходом к дистанційному навчанню, скільки ви потеряли цінних кадрів старшого покоління? Ну, дистанційне навчання жодним чином не вплинуло на те, що ми втратили цінні кадри, оскільки дистанційно вони працювали точно так же, як всі інші наші викладачі. І мова йде про те, що відповідно до нового закону, вчителі пенсійного віку саме зараз, до 1 липня 2020 року, мають бути переведені на термінові трудові договори терміном на один рік. Після цього року директор школи має право, не зобов'язаний, а має право продовжити цю трудову угоду терміном на 3 роки. Якщо вчитель відмовляється переходити на строкові трудові договори, а таких вчителів у нас, вчителів пенсійного віку у нас приблизно 30%, то його буде звільнено, цього вчителя, і людина виходить на пенсію, отримує свою пенсію за віком. Звичайно, для нас це процес досить болісний, бо вчителі – люди, які мають достатньо високий рівень особистої гідності, і якщо вже не заробітна плата, то повага суспільства, я впевнена, що вони на це заслуговують. Тому сьогодні директори в окремих школах, і я особисто знаю цих вчителів, персонально вмовляють окремих викладачів все ж таки піти на підписання цього трудового договору, гарантуючи в усній формі потім продовження, бо це дійсно цінні кадри. І як ви абсолютно справедливо кажете, люди, які не відповідають за якимось критеріям посаді вчителя, вони і залишаться, і все підпишуть. А от ті вчителі, які мають достатньо велику кількість попиту на їх послуги серед тих дітей, які бажають займатися у репетиторів, вони знайдуть себе і будуть заробляти на свій хліб вдома. Тому для нас сьогодні в Одесі, де є більш ніж 600 вакансій вчителів, достатньо болісним є цей процес. І саме тому я звернулася до своїх колег, підтримала директорів, які не хочуть втрачати вчителів пенсійного віку. І дійсно ми змушені просити їх залишитись на роботі, бо маючи стільки вакансій, ми 1 вересня можемо стикнутися з тим, що молоді вчителі, більш молоді, менш досвідчені колеги будуть змушені не по 1,5 ставки працювати, а по 2 та 2,5, бо інакше ми не виконуємо навчальний план. Ще одне питання в продовження дистанційного навчання. Є ли варіант зміщення традиційного навчання з дистанційним? Як це ви бачите? Давайте почнемо з того, що достатньо розповсюджені сьогодні фейкові повідомлення про те, що було прийнято рішення Міністерством освіти перевести всіх на дистанційне навчання з 1 вересня. Це неправда. Це викликано таким висмикнутим текстом інтерв'ю виконуючого обов'язки міністерки освіти пані Любомири Мензі, яка сказала, що дистанційне навчання, методи, елементи дистанційного навчання будуть більш поширеними у навчально-виховному процесі. Мова йде про метод навчання. Це все одно, що заборонити читати книжку чи заборонити користуватись комп'ютером. Це всього лише метод. Як форма дистанційного навчання, перехід дітей з класів додому за комп'ютери, можливо, виключно в разі, якщо епідеміологічна ситуація не дозволить нам повернутися до класів. Звичайно, що сьогодні жоден педагог на питання, що буде 1 вересня, не відповість. І ми чекаємо рішення з цього приводу Кабінету міністрів, і на це питання мають відповідати лікарі і епідеміологи. Ми готуємо сьогодні, Одеса, це я запевняю абсолютно всіх, що нас ніхто не орієнтує на те, що ми 1 вересня будемо сидіти вдома. Ми готуємось до нормального навчального року, готуємо школи до відкриття, але, звичайно, при цьому ми працюємо над досконаленням дистанційного навчання, бо ми маємо бути готові до всього. Всі пункти відкрито, всі вони забезпечені необхідними матеріалами, є медичні працівники, тобто наразі в нас інформації про порушення і закриття пунктів немає. Всього в нас складає ЗНО майже 5 тисяч випускників, математику складає більш ніж 2,5 тисячі. Я готова відповідати на всі запитання щодо навчального року. Перше, це структура, що хвилює всіх батьків, кажуть, що ми не будемо навчатися взимку. Будемо...
Давайте почнемо з того, що структуру навчального року визначає кожна школа окремо. Звичайно, департамент освіти в Одесі, де є рекомендації, це для того, щоб було зручно батькам, у деяких з них діти в різних школах, що все ж таки структура була подібною. Ніяких на сьогодні установок чи рекомендаційних листів про те, щоб якісь терміни переносити, в нас сьогодні немає. Всі повідомлення про це є фантазіями людей, яким, мабуть, це цікаво робити. Ми готуємо, ще раз повторюю, до нормального навчального року.